Tăticu! Ce faci, tăticu? Oh, cu mâinile sus! Tătică! Ia, ia, tăticu, cu mâinile sus, tine! Hai, vin la baba! Vin la baba și ai! Vin să ne am amândoi în rând! Lasă-i vorbim! Revin! Revin! Pa! Gata, ruchi în viață! Revin! Pa! Bine, nu cum am plecat, nu știu! Nu ești cu minte, tu dă-l dai baba jos. Nu ești cu minte. Na, ia că ți-am făcut rața. Când v-am făcut aici? E bună oră. Bate-și tu din palmul ca și, hai. Ia baba merge, baba e ca și. Vezi? E să-l iegru? E la tractorul cu mieră? Nu da jos, tăticu, să-l dai jos. Mă duc eu acasă dacă așa îți faci. Iar le dat la și beau. Dă-mi dă-mi jur pe te. Încă? Mă dai că schizi că e mori. Dă-mi! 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 Încotro, ia pe mori. Dă-mi! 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 Hai, dă-mi! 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 Bu-bu-bu-bu-bu! Și acasă, dar de curs. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Десять. Браво! Зачем? Дай вам гостей порау! Дай вам гостей порау! Ще, кому шарик фунгост? Я не парчу! Вер вам гостей порау! Вер вам гостей порау! Вер вам гостей порау! Фунгост на стопон! Вер вам гостей порау! Давай, родился такие веселые. Такое приятное. О. Даже веселое. На похороны. На похороны. Мне кого-то. Суд, я суд. Брат. Am gostul de furau pe frumos. Nu știu de ce ne va tine aici. Hai, apălești casca. Коридашу, на своем левом плане детей записных, в порядок на стойку, стойка повертает колено, а така андерлэн, нужен пас, я думаю, вы чуете, як витает трибуны. Вряд чи це можна було сказати про Лоренцо Сталенця та його партнерів по обороні. Дуже право несмачно, здається, щось там не зазубнюло з Андрієм, помиляється дуже часто він. Особливо другій половині першого таймі це помиляється зараз і в другому таймі цього матчу. Це дійсно дивно, те, що виглядає, оскільки матчі з Андрієм і
норвежцями в складі збірної України несмачної крові дуже на високому рівні. Це відзначали і фахівці, і вболівальники, зрозуміло. Сьогодні, на жаль, у Андрія гра не пішла. Багато помилок, підключення до атак не такі ефективні, до яких ми звикли бачити у виконанні Андрія несмачного. Олександр Хацкевич, довга передача на лівий фланг, Георгій Демитрадзе приймає м'яч. Його атакує Красцон. Демитрадзе не зуміє обіграти правого захисника Андерлехта. І з м'ячем уже Баседжо. От кого сьогодні арбітер. Демитрадзе там порушив правила. Бада-бада! А щодо Баседжо, то він був значений, але...